Війна та нестабільна ситуація у світі впливають на розвиток підприємницької діяльності та бізнесу в цілому. Сьогодні будемо говорити з гостею, яка вже є у нашій студії, про те, чи можна його втримати, та й взагалі, що відбувається зараз з ринком. Отож, Олена Острініна, кандидатка економічних наук, сертифікована бізнес-коучиня Еріксонівського університету, банкірка з 22-річним досвідом, засновниця Острініна Бізнес-академія, академії для організації, розвитку та відновлення бізнесу та підприємницької діяльності. Пані Олено, дуже раді, що ви сьогодні у нас. І будемо говорити саме про те, як же війна вплинула на стан економіки, стан усього, що є зараз, і чи може взагалі українець, який хоча б колись раніше сподівався на розвиток свого бізнесу, чи може він зараз це зробити? По-перше, всіх вітаю, дякую за запрошення вас особисто, Юлія. Дуже приємно бути з вами. Отже, війна – це не середа зростання або побудови будь-чого. Ми всі знаємо, що це велика турбулентність. І усі, які можливо ризики собі уявити, або про усі ризики, які написали академічні економічні науки, вони всі здійснюються тут і зараз. Тому сказати, що ми… Можна вивчати, так? Можна вивчати, можна аналізувати. Тобто, коли вони були прогнозовані, то зараз вони вже реалізовані в тій чи іншій мірі на різних територіях по-різному, тому ми живемо дуже непростий час. Але економіка – це, по-перше, люди, і дай Боже їм сил, натхнення продовжувати будувати, надавати робочі місця, створювати нові бізнеси. І я дуже тішусь тим, що бачу створення нових нової підприємницької діяльності, нових бізнесів, нових напрямків, нових стартапів. Дуже тішуся тим, що до моєї бізнес-академії звертаються як молоді, так і досвідчені бізнесмени. Тобто зараз саме час до того, щоб звернутися до такої і стабільної, і інноваційної економіки. Саме цим я займаюся, і тому дуже вірю в те, що наша держава буде квітнути, розвиватися, і економіка не зупиниться ні на хвилину. Справді, зараз дивуєшся тим людям, які щось відкривають, але багато є, особливо мілких. Ми бачимо, що то салони відкрилися, то пекарні невеличкі, то десь люди починають фітнес-клуби відкривати. Салони, тобто, краси, весна. Так, все таке от дуже приємне, і люди не бояться. Люди розуміють, що потрібно це робити, і коли, як не зараз, бо хто знає, чи буде завтра. Тобто ще такий, можливо, фактор впливає на те, що люди це роблять. Ризики є, справді, великі ризики. І ось до чого треба бути готовим тим людям, які все ж наважилися, які все роблять для того, щоб зараз щось хоча б працювало? Розумієте, ризик почати свою справу, він зараз такий самий, як і до війни. Тобто ти розумієш, ти зважуєш для себе там, де не йдуть воєнні дії, так, або ти зробив релокацію, або в сім'ї, або бізнесу в більш затишне, спокійне місце. І далі ти стикаєшся з одним питанням. Перше – це люди, друге – це гроші. Тому що будь-який бізнес неможливий без людей. І від якості людей, яких ти наймаєш, які працюють на тебе, залежить ефективність твого бізнесу. Ну і гроші. Це, по-перше, фінансова дисципліна, елементарна фінансова грамотність та розуміння того, що зараз, можливо, такі сенси, як велика дебіторська заборгованість, робота без передоплати, занадто ризикований для бізнесу, бо ти несеш велику відповідальність перед собою, перед власною сім'єю і перед найманими працівниками, яким треба платити зарплатню. Тому просто зараз треба переглянути трошки апетит на ризик. І доволі впевнено, але зважено діяти. Тобто не розраховувати на те, що будуть якісь великі прибутки, і що, ну, тобто розуміти, що може бути все, що завгодно, так? Я вам скажу, що ця догма працює і до війни, і під час війни, і після війни. Бо в бізнесі завжди може бути все, що завгодно. Але зараз варто, мабуть, планувати не на рік, не на три, не на п'ять, як ми це робили до війни, а планувати
з сьогодні на завтра. Тобто зараз час коротких планувань. І саме основне – це втілювати в життя. Тому що без планування, без стратегії на тиждень, без розуміння, куди ти рухаєшся, чи ти хочеш займатися експортом, чи ти хочеш франшизу, чи ти хочеш масштабуватися на Західну Україну, чи ти хочеш навпаки імпортувати якийсь критичний імпорт в державу. Треба чітко розуміти, куди ти рухаєшся, і будувати свої дії конкретно, точно, але ненадовго, для того, щоб зберегти саме основне – це гнучкість. Так, гнучкість в усьому зараз. Я дивлюсь, що в усіх напрямках, чим би ми не займалися, але вона повинна бути, і треба ось вміти варіювати. І саме цей час зараз нам дає такі вміння та навички. Те, чого ми раніше, можливо, не всі вміли це робити, зараз, будь ласка, вчіться так на своїх помилках і на тому, що зараз нам надається взагалі життям повсякденним. З приводу світу, з приводу того, як зараз в світі відбувається дуже багато різних катаклізм і навіть такі події, на які мало хто сподівався, очікував, але все одно ми розуміємо, що і світ повинен рухатись. І все, що зараз відбувається в Україні, воно теж відобразилося і на європейських країнах, і на світових. І ми теж розуміємо, що і в фінансовому плані також. Угу. Тож, які можуть бути перспективи, і що для України зараз? Чи є хоча б плюси з того, що відбувається? Розумієте, на ці впливи можна дивитися таким чином, що вау, все пропало, там світова криза йде прямо на нас великою лавиною. А можливо на це подивитися з точки зору еволюції. Еволюція, вона не тільки стосується природнього стану, вона і стосується економіки. Ми всі еволюціонуємо. Просто швидкість цієї еволюції зараз знатно підвищилась. І тому економіка, вона як і природа, як і будь-яка особа має пристосовуватись. І я впевнена, що будь-які кризи, вони виводять нас на новий шлях, на новий рівень, на нові інновації, на нові продукти, на відчуття нових потреб споживача, на нові ринки збуту. Тому на будь-яку кризу я дивлюсь як на можливість і раджу це робити підприємцям. Угу. Це дуже добре, що є такі рекомендації, адже справді, коли є нібито така рушійна сила, так, вона багато чого може змінити. І саме знести. Час. Так. Знести, але ж з'явиться щось нове. З'явиться щось нове. Обов'язково з'явиться щось нове. З'являться нові поля, нові підприємства, нові робочі місця. Ви подивіться на нашу молодь, яка швидкими темпами бере на себе відповідальність щодо бажання заробляти кошти. Як розвивається мікрокомерція? Як у нас в державі розвивається додаток Дія? Це світовий приклад. Тобто, ніде немає, тільки в Україні. Ніде немає, так. І дуже багато прикладів, коли ми є найкрутішими, найцікавішими, найінноваційнішими. Я дуже вірю в наш український народ, який не зупиниться, не опустить руки і буде будувати нашу державу, будувати нашу економіку. Тому що ми дійсно працьовиті, ми дійсно інноваційні. І я дуже вірю в нашу молодь, тому що як би ми не хотіли її критикувати, але вона вже підстеляє ту соломку для економіки, розумієте, яка буде далі годувати батьків, старих людей, людей з інвалідністю. Ну, тобто ми на них маємо покладати великі надії, тому я і в бізнес-академії, і викладаючи в трьох вишах Дніпра, докладаю дуже багато зусиль до того, щоб молодь не боялася відкривати нові компанії, започаткувати власний бізнес, пробувати себе і реалізовувати себе заради того, щоб платити податки, щоб заробляти собі гроші, щоб відпочивати, щоб мати власний графік, бо вони зовсім по-іншому на економіку дивляться, зовсім по-іншому будують графік. Вже не хочуть найманцями бути, вони... вже дуже багато людей хочуть зараз самостійно працювати так, на себе. Так. Це зараз доволі така, як вони говорять, хайпова тема, так, відкрити власний бізнес. Тому я їм допомагаю зважити саме ризики.
Справді, дуже цікава, корисна тема. На сьогодні вона актуальна, як ніколи. Пані Олено, якщо вже так, чи можна коротко зараз просто пройтись по тим, скажімо, найважливішим крокам, які потрібно зробити молодій людині, наприклад, так? Ну, може, хтось і старший захоче так теж взяти такий досвід собі і зробити щось, так? Чому не наважуються люди? Чому вони бояться? Кажуть, от прогоріти можна, так? Звичайно, можна. Але ж треба розуміти правильність дій, і тоді, мабуть, у вас менше буде ризиків і більше шансів вийти все ж на той рівень, про який ви мріяли. Ну, по-перше, це компетенції. Дуже важливо розуміти, якою справою ти займаєшся. Тому що якщо ти, наприклад, або я завтра захочу відкрити стоматологічну клініку, то я де стоматологія? Я до лікарської діяльності ніякої не маю відношення. Тому компанію треба відкривати з опорою на свою експертизу. Або на той досвід, який був вже в тебе, або на робочому місці, або у твоїх батьків, або там, де ти вже маєш якісь практичні навички, наприклад, фермерське господарство, там велику рогату худобу, ну, тобто те, з чим ти стикався. Ти знайома тема. Знаєш, так, звичайно. По-друге, стартап, якщо ми говоримо про нього, він відрізняється тим, що це молоді особи, 3-5 осіб, які не мають власного капіталу, стартового капіталу. Тому зараз дуже багато грантових площадок, які надають саме молодим стартап-проектам гроші, на які інвестуються на відкриття власної справи. І тут дуже доречно закінчити курси, як заповнювати грантову заявку, елементарні знання балансу, бо економіка – це просто доходи мінус видатки дорівнює від'ємне число або нуль. Або прибуток, або ще й прибуток і інвестиції, тобто ще щось треба залишати на інвестиції, на пасивний дохід. Тому такі академічні знання дуже важливі. І саме вони важливі, коли ти їх втілюєш на практиці. І раджу звертатися до моєї академії або до будь-яких спеціалістів, менторів, які допоможуть молодій людині пройти цей шлях і відірвати ракету від землі, бо саме важке – це перші 3-6 місяців становлення бізнесу і засвоєння цих коштів для того, щоб вони дійсно принесли і прибуток, і задоволення. Справді, важлива тема, надзвичайно. А в мене таке питання, хто інвестує зараз в Україну? Адже ми розуміємо, що в Україні зараз не найкращі часи, це війна, це взагалі той час, коли інвестори просто тікають. Що зараз відбувається? І чи можуть молоді люди, які хочуть щось собі, наприклад, якусь справу власну відкрити, чи можуть вони розраховувати на інвестиції? Звідки їх брати взагалі? Де шукати? Ну, от ви казали, що гранди все ж є, так? Шукати, можливо, це іноземці, які десь розробляють, наприклад, і в Україні. Так, ви абсолютно праві. Грантові площадки, вони будуються з абсолютно різних джерел. З благодійних фондів, з фондів підтримки України. Дуже багато іноземного капіталу в якості грантонавичів заходять саме в Україну, бо вони таким же чином, як і я, вірять в нашу економіку, в наш працьовитий народ і в наших бізнесменів. Тому я раджу звернути увагу саме на грантів, площадки, які надають гранти, на банківське фінансування по програмі 5-7-9, якщо ми говоримо про пільгове кредитування. Також є багато частних інвесторів, приватних інвесторів, які готові роздивлятись. У них є вільні кошти, і вони готові ризикнути разом з молодим підприємцем і вкласти в щось нове, інноваційне. Тому не дарма говорять, що ідея в бізнесі – це одне з самих головних. Тому якщо в тебе є ідея, а у приватного інвестора є кошти, чому б вам не спрацювати разом? Треба його ще десь знайти, такого підприємця, який може… Коли у вас є готовий бізнес-проект,
то знайти його не складно. А коли ти сидиш і думаєш, тобто від кінцевої теми плануєш, кажеш, ой, я його не знайду. Ну, а вже ж ти його не знайдеш, бо ти не знаєш, яка ти квітка. Якщо ти не знаєш, яка ти квітка, який шмель на тебе прилетить? Ніякий. Тобто спочатку приготуй якийсь базовий продукт хоча б на папері, для того, щоб його презентувати. Презентувати себе, свою енергетику, те, як ти його бачиш через 3-5 років, і тоді вже інвестиції знайдуться. І бо грошей в світі дуже багато. Так. І тим більше, що може бути? Можливо, ваш отой проєкт буде взагалі таким індивідуальним, таким особливим, на який будуть звертати увагу, можливо, ще і не один інвестор захоче з вами співпрацювати. Але ж знову, треба його розписати, треба, щоб він був зрозумілим, щоб люди одразу, дивлячись на це, знали, що так, все це ми робимо, допомагаємо, вкладаємо, і ми будемо мати прибутки, ну і та людина, яка це все теж розробила. Розумієте, коли заходиш в супермаркет, ти бачиш поличку і є полка продуктів. І ти обираєш. Так і інвестор. Він має кудись зайти, подивитись, оцінити проєкт. А для того він має бути не в твоїй геніальній голові, а на твоєму геніальному папері. Поняла, насправді дали такий, знаєте, надухаючий майстер-клас ви тільки що. Справді потрібно щось робити, так? Багато зараз є тих платформ, де можна це робити. І добре, що в світі все змінюється. Дуже рухливий зараз час, і потрібно якраз використовувати його. Якщо є ідеї, якщо є можливості, якщо є віра в себе, то треба йти і робити. Мабуть, так. Абсолютно. Тільки дія рухає будь-яким напрямком. Тільки дія. Можна бути геніальним теоретиком все життя. А можна факапити перший раз, другий раз, третій і тільки за четвертим разом стати геніальним підприємцем. Бо будь-які великі компанії починались з маленького куточку десь в гаражі. І ми знаємо, це світові приклади, це не тільки українські приклади. І я знаю, 22 роки я пропрацювала в банківській системі, і на моїх очах зростали невеличкі компанії, великі корпорації. І не дивлячись ні на що, бо на нашій незалежній Україні підприємцям ніколи не було легко. Ми вже пережили стільки криз економічних, і ми вижили, і ми вижимо, і переживемо і цю кризу. Олена Остріняна сьогодні була в нашій студії. Зараз завершимо на таких чудових ваших словах. Теж треба справді розуміти і вірити в те, що будь-що ми можемо пережити. Справді, багато чого було, але буде краще. Ось так, це точно. Буде краще. Абсолютно. Економіка – це просто. Економіка – це дійсно просто. Якщо ти маєш здоров'я, енергію, натхнення, якщо ти маєш здорових батьків, дітей, що тобі заважає вірити в себе? Якщо ти віриш в себе, то інформацію, помічників, менторів, бізнес-коучів можна знайти. Це зараз легко, доступно. Вірте в себе, творіть нашу економіку, платіть податки, відкривайте нові компанії, створюйте робочі місця. Бо наше майбутнє – це те, що ми робимо сьогодні. Дуже вам дякую, пані Олено. Будемо раді бачити вас ще у нашій студії. І дуже сподіваємося, що саме от те, що, про що ви сказали, це буде працювати. Що люди з вірою будуть йти в майбутнє і будуть усе робити для того, щоб у нас запрацювало. Воно все вже працює, пані Юля. Воно буде ще працювати в тригонометричній прогресії. Я в це вірю. Так. Зустрінемося за декілька хвилин.